сидить та на ком зіграє. Кругом степи, як море широке синє, за могилою могилу, а він тільки мріє. Сивий ус стару чуприду вітер розвиває. Садок вишневий коло хати, рощі над вишнями ходуть, а плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейку не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама зависнула біля них. Затихло все, тільки не дівчата, соловейко не затихло.